Сезон кавунів-віддень цьогоріч почався рано, ще в першій половині червня, а зараз саме час їх природного дозрівання. Тож перевищення вмісту нітратів у баштанах лабораторія не виявляє. Поки що немає, немає ні в кавунах, ні в деньках, ми не реєструємо перевищення. Все спокійно, ситуація така стабільна. Та це не означає, що кавуни – найкращий спосіб вгамувати голод і спрагу у спеку. З'їдати одразу пів кавуна – погана звичка українців, кажуть медики. Бо хоч нітрати у баштанних і в нормі, отруїтись кавуном просто. Крім того, що кавун – додаткове і непотрібне у спеку навантаження на нирки, ще й вміст природних цукрів у ягоді великий, а це – сприятливі передумови бродіння у шлунку чи кишківнику, як наслідок – отруєння. Тому кавуна за раз з'їдати медики рекомендують не більше 300 грамів. А персики та інші сезонні кісточкові фрукти щодо нітратів також безпечні. Для цих фруктів не характерне накопичення нітратів. Вони не накопичують так, як інші, і тому вони безпечні. Основне – це добре мити, не тільки холодною водою, тому що при такій високій температурі треба мити і гарячою водою, і особливо дітям знімати шкірочку, себе обезпечувати. Загалом щодо їжі у спеку і унеможливлення харчових отруєнь Наталія Остапів вже як лікар дає прості поради. Мити руки менше м'ясного, більше фруктів, більше салатів. Той тиждень можна перебути на салатах.